як позбутися рія в поклонінні, дволиччя в поклонінні. Чому взагалі людина впадає в цей гріх? Людина впадає це по певних причинах. По-перше, коли він полюбляє владу, вплив на людей, і авторитет свій, і визнання своє, ім'я своє і тому подібне. Друга причина, що він хоче, щоб його похвалили. От він хоче. Тобто його нас хоче, нізменна душа. І він щось робить, щоб його похвалили. І третє, він боїться, у нього є страх, що його почнуть критикувати. Тому він може робити щось з ліцемір'ям. І як цього позбутися? Що раджуть вчені? Про це каже імам Ібн Аль-Каїм. Він раджить більше читати Коран, бо читання Корану позбавляє низменну душу від всього цього. Він також радже не робити гріхів. Максимально стримувати себе від заборонених вчинків ісламу. А також він радже робити якнайможна більше богоугодних вчинків.